Вчора, 1 червня, відбувся фінал конкурсу «Коза Мюзик Батл». Ці змагання для молодих музичних колективів проводять у Тернополі уже п'ятий рік поспіль. Конкурс виріс вже з Тернополя, Тернопіль зараз не здатен продемонструвати результат. У нас зараз найжахливіша, найгірша ситуація з музикою. Місцеві музиканти не хочуть і не вміють грати. Ми зараз знаходимося на музичному дні. Вчора, 1 червня, нарешті визначили переможця конкурсу серед молодих гуртів «Коза Мюзик Батл». Відтак гурт, який зайняв перше місце, отримав можливість виступу на фестивалі «Файне місто». 5 тисяч гривень, а також запис 3 студійних пісень. Наша родзинка – те, що ми не «зе брудні», те, що ми не «брадні», те, що ми не написані на латині. Ми написані брудні, ми написані нашою мовою. Кирилицею, да? Ми не стидаємо з того, хто ми є, ми не стараємося ні під кого косити, ми не пишемо тексти про якийсь там космос, там, що ми там от прилетіли, що ми там поїдемо в Америку, там ще якусь ерунду. Ми пишемо про людей, які тут, ми люди, які тут, і ми пишемо про те, що тут. Ми гартуємо наш український рок-н-рол, ми його не стидаємося і ми в ньому квітемо. Серед 4 гуртів, які виступили у фіналі, Edwin Hubble, The Tears Ship, Mashlow та Брудні перемогли останні.